Збори військових психологів організовуються один раз на рік у різних військових частинах Південного Одеського територіального управління Нацгвардії України, до якого відноситься частина номер 3029. Головне завдання цьогорічних – обмінятися особистим досвідом та розповісти колегам про власні методики психологічної роботи з військовими. 70% фахівців, які приїхали до Запоріжжя, вже мали досвід роботи в умовах реальних бойових дій на сході України. Спочатку психологи провели умовну експрес-діагностику готовності особового складу до виконання службово-бойових завдань. Солдат Лунков звільняється з служби у зв'язку з тим, що у нього ускладнений психоемоційний стан на даний період. Потім відпрацювали кілька моделей екстремальних ситуацій, під час яких нацгвардійці отримували психологічні травми, і військові психологи намагались відрегулювати їхній психоемоційний стан. Перша стосувалась масових заходів. Психологи відреагували на раптові агресивні дії військовослужбовця по відношенню до футбольних вболівальників. Відчуваємо всі точки на вашому тілі, на вашій руці. Відчуваємо, вжимаємо крепче, сильніше. Так. Під час другої надали першу психологічну допомогу матері важкопораненого бійця. Я розумію ваш вічір, мені дуже прикро, що так сталося. Третя екстремальна ситуація умовно відбулась у зоні проведення операції об'єднаних сил. Стався раптовий прорив блокпосту супротивником. Знадобилась психологічна допомога бійцю, який чинив опір бойовикам. Кинули гранату, ми це все діло зафіксували, попиталися, тобто, запобігти травми жертв. І в даний момент військовослужбовець наніс 3 влучних постріла по правопорушникам і вбив їх. Цим самим став ступор, тобто психологічно він не міг витримати цього, що і зірвалася граната, і він вбив людину. Якщо ти мене чуєш, посліпай очима або зроби якісь рухи пальцем. Намагаємося нашим психологам продемонструвати важливість надання першої психологічної допомоги і важливість того, як повинен діяти психолог при екстремальних ситуаціях. А якщо психолога не буде на місці події, яку роль відіграватимуть самі бійці? Ми проводимо психоедукативні заняття з нашим особовим складом, тобто всі військовослужбовці знають, як правильно надавати першу психологічну допомогу. У зборах взяли участь і два офіцери-психологи, які працюють у військовій частині номер 3029. Вони перевіряють придатність нацгвардійців до виконання службово-бойових завдань, у разі необхідності надають їм психологічну допомогу. Перед початком також несення служби психологи спілкуються з кожним військовослужбовцем, да, проводиться інструктаж, спілкуються, вивчають. Якщо там, де Бог, військовослужбовці якісь негаразди, тобто також цей хлопець не допускається і з ним проводиться якась там профілактична робота. Збори військових психологів завершились дебрифінгом – заходом, спрямованим на зниження психоемоційного напруження учасників змодельованих ситуацій. Таким чином були виявлені люди, які постраждали найбільше і потребують подальшої психологічної допомоги. Ольга Ларіонова, Олег Строгунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.